Запоріжанка Наталя переглядає фотографії з Нового року, першого свята двох прийомних донечок у новій родині. Дівчатка приєдналася до трьох власних дітей подружжя. Родина невдовзі поповниться ще й двома братами. Своїх майбутніх доньок Наталя із чоловіком побачили на сайті благодійного фонду «Щаслива дитина». Потім два місяці приїздили до інтернату і торік стали однією родиною. Единственная наша проблема была вот как бы в социализации, это в школу, да, первое, вот как бы мы с каникул пошли в новую школу, и им было непривычно, что папа с мамой проверяют уроки. И она, конечно, вот говорит, я так мечтала, ну, со временем уже, да, вот месяца три спустя, говорит, я так мечтала, чтобы мне когда-то раньше проверяли уроки, чтобы мне помогли по чем-то. Благодійний фонд допомагає дітям знайти сім'ю з 2007 року, зокрема, реалізовує проект «Медіапаспорт». Це світлини та відеоанкети вихованців інтернату, де вони розповідають про своє життя. У 2013-му створили більше 100 анкет, 27 дітлахів вже зігріті родинним теплом. Пріоритет підліткам, яких зазвичай не надто прагнуть усиновити. Достатньо багато, я б навіть сказав, що основне увагу ми уділяємо дітям, які либо діти підліткового віку, яким тяжелее знайти сім'ю, либо діти з особливими потребностями. Так як ті діти, які маленькі і здорові, вони, к щастю, і так знаходять сім'ї. Важко знайти сім'ї тим, хто старший за 6 років, в кого є брати та сестри. Роз'єднувати їх заборонено, а взяти до себе одразу кількох дітей може далеко не кожна родина. Залишаються в інтернатах і хворі. Почти 28% має статус ребенка-інваліда. Ми розуміємо, що не кожен із нас візьме смілость, правильно, взяти ребенка, якому кожну секунду, кожну, може бути, минуту, потрібна спеціальна медицинська допомога і уход. Для тих, хто таки планує стати батьками, для знедоленої малечі стануть у нагоді навчальні курси. Держава ж, у свою чергу, всебічно підтримує родини, які виховують дітей із інтернатів.